що я хочу вам заакцентувати, що дуже відчувати межу. Межа між конфліктом, отаким емоційним, і перехід на особистості. Як тільки відбулися переходи на особистості, у вас точно має бути певні якісь дії, які мають бути прописані у вас, у ваших співробітників, якісь фрази контролі чи що-небудь для того, щоб людину з того стану виводити. У розпалі тренінг для керівників ЦНАПів Дніпропетровщини. Їх вчать управляти конфліктами та зупиняти їх. Серед учасників і пан Костянтин. Він керує центром надання адмінпослуг у Підгородному кілька місяців і вже встиг відчути на собі гіркоту конфліктних ситуацій. Каже, з тренінгу винесе багато корисного. Постійно приходять такі клієнти, які спочатку висловлюють своє невдоволення, і воно проростає в конфліктну ситуацію. Це вирішилося за методом стримання, тобі ж ми вислуховували клієнта і намагалися чимось йому допомогти. А на сьогоднішньому з тренінгу ми дізналися, як засити сам конфлікт на стадії його початку. До кожного слова лектора прислухається пані Олена. Вона очолює ЦНАП у Божедарівці вже 3 роки. Ділиться, нові знання додасть до скарбниці досвіду. Перший раз за всю практику спікери застосували прокручування відеороликів звичайних ситуацій, звичайних там кіноленда, і от в них ніколи не звертав на це уваги раніше. От тепер дійсно якби починаєш розуміти, де починається, де закінчується, де треба гасити, де треба реагувати, де не потрібно реагувати. Тренінг з вирішення конфліктів 4-денний. Учасники володіють навичками спілкування з відвідувачами та навчаться приборкувати емоції. Ми розподілили весь час тренінгу таким чином, що у нас є і теоретична така частина, і є практична робота, групова робота. І ця групова робота вона направлена на те, щоб випрацювати разом якісь певні алгоритми, певні скрипти по роботі з конфліктними ситуаціями. Загалом тренінг пройдуть майже 100 працівників центрів надання адмінпослуг з усієї Дніпропетровщини. В рамках фінансування з обласного бюджету організували для керівників ЦНАПів Дніпропетровщини отакий унікальний тренінговий захід, тому що в регіональному масштабі ми це проводимо вперше. Це керівники тих ЦНАПів, які вже функціонують достатньо давно, і керівники тих ЦНАПів, які незабаром відкриють свої двері і почнуть обслуговувати мешканців Дніпропетровщини. Учасників навчатимуть до 6 листопада. Наразі на Дніпропетровщині 61 ЦНАП та його філія. Це найбільше в Україні. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».